коли в сім'ї з'являється дитина, то мама або ж загалом батьки, рідні задумуються про те, чи варто брати якусь допомогу зі сторони, наприклад, чи варто брати няню. І як правильно обрати цю няню, зараз ми дізнаємося і з нашою гостею поговоримо на цю тему. До нас звітала Мар'яна Кашуба, керівниця агенції клінінгу і домашнього персоналу. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну що ж, розкажіть, чи часто в нас взагалі люди намагаються через агенцію знайти няню, чи це самотужки люди ось нам десь в інтернеті шукають? Взагалі досить часто і чим раз тим частіше починають звертатися люди і щораз то більше шукають няню. Починають переважно самі, через соцмережі, наприклад, так пишуть пости на Фейсбуці, а потім вже, коли переважно це не увінчується успіхом, тоді вже звертаються в агенції за більш таким кваліфікованим пошуком. Ну, у вас багато, до речі, нянь, які готові працювати? Щораз то більше жінок так само звертається, ну, може бути понад 400. Загалом. Понад 400 на Львів тільки, так? Так, ну Львів і околиця, скажімо так, бо дуже часто такі є, що доїжджають, наприклад, десь недалечко від Львова. От. Але це достатньо поширене зараз. Чи які от вимоги батьки висувають до потенційної няні? Що вони хочуть, щоб вона вміла? Насамперед, важливо, щоб любила дітей. Так? Ну, тобто, любов до дітей – це пріоритет. Пізніше, щоб мала досвід роботи, скажімо, тобто, щоб вміла собі порадити, як з немовлятком, так і з дитинкою вже від одного року, щоб мала фізичну силу, так бавитися, погуляти і знала, як це правильно зробити, як дитину розвивати, наприклад, так, відповідно до її віку, знала особливості вікового розвитку. Тобто це, звичайно, напевно, жінки, які вже мають своїх дітей, які вже мають такий досвід, чи не завжди? Не обов'язково, які мають своїх дітей. Є прекрасні просто няні, які не мають, власне, дітей з якихось причин. Але в силу обставин, напевно, життєвих, так, мають такий досвід. Мають досвід, так, і працюють, і душу вкладають в тих дітей, у своїх вихованців, скажімо, з якими вони вже працюють як няні. Якісь особливі побажання від батьків бувають стосовно нянь? Наприклад, віросповідання, стать, от чоловіків нянь шукають? Шукають, кого тільки не шукають. Дуже молодих, тільки молодих, там, до 25 років. Бо, щоб була активна, тому що дитина більше сприймає, краще сприймає молоду няню, наприклад, так, вміє більше адаптуватися, так, швидше, і дитина краще реагує. Нянь – лише свідків Єгови, тільки не свідків Єгови. Або мужчину. От в нашій практиці ми мали випадок, молодий шукали чітко чоловіка, причому молодого, до двох хлопців п'ятирічних, тому що вони активні, щоб грав з ним в футбол. Жінка це не буде робити, наприклад, бігав, займалися спортом, розвивали. Такі старшого друга шукали для своїх дітей. Такого, так, наставника, тому що мама бачила, що вона не справляється, самотня, розлучена з татом, ну і от певною мірою це заміна, напевно, так, тата. Вам тоді доводиться додатково шукати, якщо, наприклад, в агентстві немає ось такої людини, тоді десь знаходите, так, шукаєте? Цілий час шукається, ну, постійно приходить хтось новий, і абсолютно весь час шукається. Переважно молоді хлопці не спішають шукати роботу няні. А на що потрібно батькам звертати увагу, коли вони знайомляться із нянею? Насамперед, це має бути, якщо прийшли з дитиною, до прикладу, то має бути любов до дітей. Так? Тобто, чи взагалі няня реагує на дитину, посміхнулася, намагалася налагодити якийсь контакт,
Друге, що не менш важливо, досвід роботи обов'язково. І взагалі, чи доброзичлива, чи людям комфортно взагалі з цією людиною спілкуватися, тому що насправді вони будуть дуже багато часу з нею проводити, і дитина в першу чергу буде проводити. Звичайно, досвід роботи, рекомендації обов'язково. Ми, до речі, маємо відповідь на це запитання так. Від батьків. Можемо подивитися, а потім далі прокоментуєте. Давайте, будь ласка. З питань читала рекомендацію ставити провокаційні питання. Наприклад, якщо він стане в калюжу, ви зможете накричати на нього? Відповідь має бути делікатна, але чітка від кандидата, що так робити не можна і вона не кричатиме на дитину. Друге. В яких випадках можна бити дитину? Відповідь має бути – в ніяких. Маяком є чітке небажання няні працювати в присутності батьків. Я б таку не брала. Перша зустріч в мене вдома. Я розпитую всяке різне, дивлюсь і слухаю. Дуже багато в такій розмові видно, як і що людина розказує про себе, про попередній досвід, про попередніх працедавців, про власну родину. В дискусії, коли обговорюємо важливі мені нюанси, теж багато видно. Тобто десь годину за кавою. Тоді я пропоную з дітьми в кімнаті побавитись. Ось такі способи знайомства з нянею. Абсолютно, абсолютно доречні. Так, бо потрібно, щоб, скажімо, няня, власне, важливо слухати і відчувати, як людина сприймає, наприклад, так, як розказує про своїх попередніх працедавців, як про своїх вихованців розказує. Оце найважливіше. Бо є такі, що вони з такою любов'ю приходять і про колишніх вихованців розповідають, як вони проводили час, як вони бавилися, як вони там, я не знаю, розвивали, ходили в якісь музеї, в театри. Це все має просто надзвичайно важливе значення. І знову ж таки, якщо, наприклад, розповідає про попередніх працедавців негативно. Так, це теж має насторожити. Абсолютно, що, наприклад, там щось цілий час щось не влаштовувало. Тобто все це імовірно і привнесеться в цю сім'ю, в якій вона буде потенційно, може потенційно працювати. До речі, ми маємо ще один скрін про те, що повинно насторожувати в няні. От зараз подивимося відповідь наших людей, які живуть у Львові. Тільки зайшла в хату, влаштувала собі сама екскурсію по кімнатах. Все обдивилася, похвалила то і то. З дітьми познайомилась 5 хвилин. Сіла пити каву і питати про гроші. Я фотографувала тільки паспорт, першу сторінку і перший тиждень ходила разом з нею гуляти і вдома була. Ну от справді стосовно документів. Потрібно мати паспорт, так, якусь копію, що ще? Обов'язково копія паспорта і теж ідентифікаційного коду. Медична книжка. Медична книжка надзвичайно важлива. Зокрема, те, що може бути потенційно небезпечно для дітей, тобто якісь інфекційні захворювання, так, не дай Бог, туберкульоз, гепатит, таке, що страшне. А такі випадки, до речі, бувають, так. Навіть має значення, припустимо, родич, так? Тобто няні. Це теж має значення. Насправді є такі відважні няні, які запрошують до себе додому, власне, щоб познайомитися з сім'єю. Тобто абсолютно всі ці речі, все має значення. Насправді дуже важливо треба стежити і пильнувати. До речі, якраз про стеження дуже часто батьки встановлюють відеонагляд. Зараз подивимося знову ж таки відповідь батьків, як вони це проводили. Угу. З приводу відеонагляду, як виявилось, це вже звичайна практика останнім часом, і нормальних кандидатів це не бентежить. Ми у своїх запитували на співбесіді, як вони до цього ставляться. Всі реагували нормально. Ну, нормально, так, няні реагують? А треба попереджати людину? Відверто я рекомендую попереджати. Тому що це певною мірою приватність, це не є юридичне зобов'язання. Але ми радимо попереджати і для того, щоб навіть відповідальність була вищою. Тобто вона буде вже собі усвідомлювати. Так. Тобто знати, що вона має певний контроль, зокрема, коли дітки маленькі, так, які не вміють говорити ще, припустимо, немовляточка. І це все неймовірно важливо, бо мама тривожиться.
А так вона може навіть спостерігати, сидячи на роботі, наприклад. Ну, так, як в садочку, до прикладу, за своєю дитиною, так? Так само може спостерігати і вдома. Нормальна кваліфікована няня, яка прийшла в сім'ю для того, щоб доглядати за дитиною і, зрештою, заробити гроші, бо вони теж це їхній спосіб заробітку, то абсолютно адекватно до того ставиться. Більше того, рекомендують і підтримують це. Я вам дуже дякую за ці всі рекомендації. Я сподіваюся, що нашим глядачам тепер зрозуміло стало, як правильно обрати няню, і що все-таки краще перестрахуватися, всі нюанси уточнити, обговорити, і при цьому мати і щасливу дитину, і самому мати час для здійснення різних особистих справ.